В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. ПАТ «Укрзалізниця» до кінця червня має намір запустити третій від початку місяця капітально відремонтований та модернізований електропоїзд приміського сполучення, а до 2019 року планує відремонтувати загалом 22 потяги. У нас сьогодні більше 90% зносу парку та збитків тільки за минулий рік від цих перевезень на 4,5 мільярди гривень. Однак крок за кроком надолужуємо те, що майже не робилося багато років – оновлюємо приміський рухомий склад. У 2018 році плануємо оновити 22 електрички. Цитується ВО голови правління ПАТ Євген Кравцов. У червні 2018-го вже введені в експлуатацію два електропоїзди після капітального ремонту для обслуговування пасажирів регіональних філій «Південна залізниця» та «Південно-Західна залізниця». Більше подробиць читайте на порталі «Діла.UA». Спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом можливої фальсифікації детективом НАБУ доказів у бурштиновій справі на підставі заяви фігуранта цієї справи депутата Максима Полякова. Разом з тим, прес-служба НАБУ повідомляє, що прокурори САП як процесуальні керівники супроводжували розслідування бурштинової справи на всіх етапах. Разом з детективами проводили аналіз зібраної доказової бази, а отже несуть за неї рівноцінну відповідальність. Судячи з повідомлення НАБУ, Поляков поставив під сумнів достовірність стенограми одного з аудіозаписів. У бюро запевняють, що стенограма абсолютно коректна і пропонують САП переконатися в цьому, призначивши повторну експертизу. Про це йдеться на сторінках порталу Liiga.net. Апеляційний суд шведського округу Свеа залишив в силі свій наказ про призупинення виконання рішення Стокгольмського арбітражу від 28 лютого 2018 у суперечці між «Газпромом» та «Нафтогазом» в рамках контракту на транзит газу через територію України. Про це йдеться в прес-релізі російського монополіста. «Нафтогаз» намагався оскаржити цей судовий наказ, але суд визнав його доводи безпідставними, повідомляє компанія. Ця обставина підсилює позицію «Газпрому» при оскарженні спроб «Нафтогазу» примусово виконати згадане арбітражне рішення в різних країнах, вважають у «Газпромі». Детальніше читайте на порталі «Економічна правда».